Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, у нас шостий тиждень Великодня, і ми кожну неділю йдемо разом з Христом, який, як співається в нашому гімні, Іван Дамаскин – автор, давній отець церкви, до речі, давній богослов, який пише про Христа, що з гробу став. І ми йдемо разом із Христом у ці шість тижнів. Уже підходимо до Вознесіння у нас четвер. Календар нас веде, 40 днів ці завершуються. І ми з вами вже були на Великдень безпосередньо з жінками біля порожнього гробу. Потім зустрілися разом із цими жінками і окремо з Магдалиною і з Господом. Потім уже теж далі біля гробу. Потім дивувалися невірі учнів у свідчення про Воскресіння. Пройшли шлях з Емаузькими учнями і були з апостолами у кімнаті за зачиненими дверима, коли вони боялись юдеїв, а Господь явився і показав свої відсвяшні рани і рану від списа на боку. І нарешті ми ще раз були з учнями в кімнаті і спостерігали увірування Хоми минулого разу. Тобто ми пройшли шлях від порожнього гробу і речових опосередкованих доказів Воскресіння. Ще згадаємо сторожу, яка була свідком цього, яка пішла і сказала пересвящеників про це і реакцію цих людей. Але ось, як каже в своїх проповідях, кажуть апостоли Петро, інші, що Ісус являвся по Воскресінню не всім, а тим обраним Він являвся і з'явився і нам. І у нас з вами також зустріч із живим Христом. І от чотири євангелісти – Матвій, Марк, Лука і Іван – так все змалювали, що ми наче вже самі побачили у слові відсвяшні рани Його, якими, як пише пророк, нас і уздоровлено. І, дорогі брати і сестри, мені пригадується, як Павло писав одній із громад, що він так уже змалював Христа, що він наче перед ним розіп'ятий, то ці чотири євангелісти так змалювали Ісуса, який воскрес, як наче він серед нас воскрес. І нарешті, здається, уже ми побачили всі докази тілесності Воскресіння, особливо після увірування Хоми, і докази про невідворотність і списання, і смерті, і Воскресіння Ісуса Христа. Особливо на цьому наполягає думку проводить таку головну святий Лука. І минулого разу ми завершили на Івана 20, 30-31. Багато ж інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб віруючи життя мали в ім'я Його. Амінь. Прекрасний фінал Євангелія. Прекрасний фінал, можна б сказати, чотирьох Євангелій, бо ми пам'ятаємо, що Іван писав, ну, принаймні я так вірю, більшість дослідників Біблії, останнє Євангеліє своє після трьох синоптиків. І все ж таки на цьому Євангелії Івана не завершується. У нас розпочинається 21 розділ, наче в старому, доброму, реалістичному романі 19 століття – епілог. І наш текст сьогодні – Івана 21, з 1 по 25 вірш, повністю цей розділ і тема «Воскресіння Христове» – епілог. І наше слово можна розділити на три частини, досить чітко, можна трошки більше, але найбільша частина. Перша – чудесна ловитва риби на Тіверіяцькому або Генесарецькому озері чи морі. Друга частина – відновлення Петра на посаді проповідника, пастиря, апостола, лідера апостолів. Ну і третє, і ще епілог до епілогу, це Петро задає питання, а що ж буде з Іваном?
Це пізніше ми торкнемося цього. І ще у нас там буде манюсінький постскриптум так само про те, що все одно це не все, що можна записати про Христа. Отже, друга чудесна ловитва риби на Генесарецькому озері. Ми знаємо, що все творіння, мабуть, і риби прославляють Господа. І ми чуємо, як сорока прославляла Господа. Разом з нами співали гімни навіть на проповіді. Не залетіла вона, ні? І ось море, пам'ятаємо, коли Господь ходив по воді ще до своєї смерті, до воскресіння. І як потім він утихомирює бурю. І учні питають, хто ж це такий, що йому творило, вітри, море, слухняні. І ми бачимо, що вже це друга ловитва риби чудесна. Перша була в Луки 6. Тоді вони були вражені. Святий Петро, навіть коли наповнили, стали прориватися сіті, він відчув себе грішним, сказав, відійди від мене, бо я грішна людина, Господи. Ну, поки що до цього тут далеко, теж тут буде зустрічця. Але поки що у наших апостолів є тілесна проблема. Треба їсти щось. Вони були рибалками професійними, хоча Господь вже покликав їх бути ловцями людей раніше, в Луки 6, зокрема, і в інших місцях це сказано. Але треба ж, як кажуть українці, з чогось жити. Треба їсти рибу, торгувати, очевидно, що вони робили, обмінювати на щось інше і купувати щось інше. І Бог хоче, щоб ми працювали, щоб ми не дарма їли свій хліб, як пише святий Павло одній з своїх грамат, щоб ми не справляли сині, як Агієнка перекладає те місце. І буквально каже так, хто не працює, нехай той і не їсть. Але, брати і сестри, ми знаємо, що без Бога і не до порогу. Або якщо взяти вже не український фольклор, а псалтир, то коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі. І дуже актуально для нас, харків'ян, зараз під обстрілами, які буквально два дні, жахливі обстріли, смерті на Павловому полі ці відбулися, вражаючи просто нелюдяність, і дитина п'ятимісячна загинула, і батька розірвала все на очах у матері. 9 людей, 19 поранено, і нам дуже потрібна охорона. І ми пам'ятаємо, коли місто Господь не пильнує, даревно чуває сторожа при ньому. От так само навіть і з нашим будь-яким професійним покликом у житті. Інколи ми думаємо, що все можемо, особливо коли вже у нас досвід великий, чи ми на заводі працюємо, чи от рибу, як Петро і інші його друзі, тут по іменам вони згадані, ловлять. Чи дітей вчимо, але приходить час, і ми бачимо, що неспроможні. Так само і в житті проповідників досвідчених бувають кризи всі різноманітні. Отже, читаємо перші три вірші. Після цього з'явився Ісус знову своїм учням над морем Тівріяцьким, а з'явився отак. У купі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро, піду риби вловити. Вони кажуть до нього, і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. Схожа ситуація була змальована у Луки. Тоді Господь їм радить, куди закинути, як. І вони кажуть, та ми всю ніч, ми профі, всю ніч працювали тяжко, нічого не піймали. Але, дорогі брати і сестри, коли Господь не благословить нашу справу, то не треба дивуватися, що ми зазнаємо фіаско. І ось далі у нас дуже цікава така ситуація, що з'являється Ісус. Четвертий вірш. Як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них, чи не маєте діти, якої поживи? Ні, вони відказали. А він їм сказав, закиньте невода праворуч від човна та й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягти із-за безлічі риби. Знаєте, брати і сестри, я колись був свідком
як один брат, пастор, молився. І, зокрема, в своїй молитві він сказав так: «Боже, піклуйся про наші сім'ї і пробач, що ми довго і часто робили це без тебе». Тобто це поклик Божий нас, як батьків, наприклад, лідерів родини, батька, матері, піклуватися про свою родину, про дітей, про старших. Але коли ми покладаємося тільки на себе, коли ми думаємо все вирішити самі, а чим більш стабільне наше життя в країні, наші успіхи соціальними, там, чим впевніше ми стаємо, тим ми більш переконані, що ми справимося. Але знову, як нині, приходить війна і все рушиться. І ми розуміємо, що якщо Господь не благословить нас, то ми не можемо ні себе прогодувати, ні свою сім'ю утримати. Як ми бачимо, які жахливі речі зараз буквально на окупованих територіях відбуваються. Так, в моєму рідному місті буквально від голоду мені розповіли, померли сусіди в підвалі під час оцих багатотижневих штурмів Ізюма російською артилерією, російськими військами. І ось Господь благословляє своїх учнів спочатку цим насущним хлібом. Витягнули безліч риби. І далі, сьомий вірш. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові, тобто Івану: «Це ж Господь». А Симон Петро, як зачув, що Господь, то накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся у море. Ми бачимо, що Петро, який теж падав, який завжди був лідером, багато обіцяв, тричі зрікся, побачивши Ісуса, перший своїм імпульсивним темпераментом, спішить йому назустріч. Інші ж учні, що були недалеко від берега, яких з ліктів із 200 припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на них рибу і хліб. Ісус каже до них: «Принесіть тієї риби, що оце ви вловили». Пішов Симон та й на землю витягнув невода повного риби великої, 153, і хоч стільки було її, не продерся проте невід. Отже, брати і сестри, ми згадуємо цей час по Воскресінні Господньому цього року, і ми бачили, як емаузькі учні впізнають нашого Господа у ламанні хліба. А тепер ці учні, ці апостоли, Іван конкретно написано, впізнає Господа у ловитві риби, у другій чудесній ловитві риби. І далі ці 9-й, 10-й вірші, вони дуже зворушливі. Господь опікується нашим насущним хлібом, і він також, крім всього, буквально от готує. Вони та риби наловили, потім він каже: «Притягніть сюди». Але ось уже і риба, і хліб, і багаття розложені. Ми можемо уявити собі, які ми голодні після тяжкої праці. Всю ніч працювали, нічого не піймали. І як оце буває, дбайлива господиня очікує свого чоловіка, своїх дітей старших уже з роботи, з поля або з рибалки, втомлених. Отак і наш Господь дає їжу. І разом з тим, як ми далі побачимо, заспокоює, як ненька, про яку говорить пророк Ісая, своє немовля, свою маленьку дитину. І ось Ісус каже до учнів: «Ідіть снідайте». А з учнів ніхто не наважився спитати його: «Хто ти такий?» Бо знали вони, що Господь то. Ну, ми знаємо, що Господь був в прославленому тілі, і Емаузьких учнів ми читали, бачили, що стримані очі були від пізнання Ісуса. І так само ми згадуємо Марію Магдалину, яка не одразу ось у Івана впізнала свого Господа. Але тут вони впізнають його навіть знов-таки не видінням, а по його справам і через його любов, явлену в цих індивідуальних стосунках, особистих стосунках із ними. І так само ми маємо з вами впізнавати і триматися Христа через те, що маємо ці розбудовані Духом Святим стосунки із Богом.
Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Унікальна історія, якої нема у інших євангелістів. І ми завершуємо першу частину нашого слова і переходимо до другої. Відновлення Петра на посаді проповідника. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра. «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому, «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе?» Промовляє йому, «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге, «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому, «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе?» Промовляє йому, «Паси вівці мої». Утретє він каже йому, «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, «Чи кохаєш мене?» І він каже йому, «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе», промовляє до нього Ісус, «Паси вівці мої». По правді кажу я тобі, коли ти був молодший, то ти сам підперізувався і ходив, куди ти бажав, а коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш. А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому, «Іди за мною». Прекрасне слово, ми не будемо його глибоко і детально аналізувати. Якщо хто хоче, може послухати в архіві, подивитися наші аудіо, відео, проповіді, навіть текстове на нашому сайті є. Але ідея яка? Господь Ісус покликав Петра раніше бути ловцем людей. Ловець чоловіка, як хто звик до синодального перекладу. І разом з тим також є інший образ для служителя Христова, це пастир. Отут говориться про те, щоб пасти овець. І як ми бачили, учні, вони були деморалізовані, вони були зневірені раніше. І от Господь вже третій раз їм з'являється і третій раз покріпляє. Крім того, ми знаємо, коли об'єднаємо всі чотири Євангелія, що особисто Петру Господь також з'являвся. Але, знаєте, до серйозної розмови треба бути підготовленим. Починаючи з того, що треба бути, мабуть, достатньо нагодованим, що Господь спочатку поопікувався хлібом насущним для апостолів, бо ми знаємо, що на чиє серце наука часом не йде, але тут теж важливо не переїсти, бо потім спати хочеться. І серйозні розмови також часто от після того, як люди пообідають, поговорять, починають тоді серйозну розмову. І ось ми бачили імпульсивного Петра, який знов кинувся на зустріч Господу, але пам'ятаємо його імпульсивність так само, коли він на пророцтво Христа про те, що він буде вбитий, а потім воскресне, казав один раз, нехай тобі не буде такого, Ісус назвав його сатаною, а другий раз, уже в ніч перед видачею, Петро сказав, ні, я від тебе не відречусь, хоча Господь прорахував по старому заповіту, що ударю пастиря, розпорушаться вівці, всі зрадити мене, всі покинути мене. Але Петро казав, ні, тільки не я. І потім ми знаємо, як він тричі зрікається. І тут ми бачимо, що Господь тричі здає запитання. Аналіз грецьких слів ми сьогодні випустимо. Але акцентуємо увагу на першому питанні. Чи ти любиш мене більше цих? Більше цих інших учнів, апостолів, які були з ним. Бо Петро хвалився тим, що він, на відміну від інших, ніколи не зречеться Господа. І ось перший раз спитав Ісус Петра, Петро каже, люблю. Другий раз спитав, і третій раз, і кожен раз він відновлює Петра на посаді проповідника. Кожен раз каже, паси ягнята мої, паси вівці мої. І коли Господь спитав це в третій раз, ми бачимо, Петро засмутився.
Певна тому, що нарешті він остаточно зрозумів, що мав на увазі Христос. Три зречення Петра. І ми бачимо, за кожний гріх, за кожне зречення Господь дає прощення. І це має покріпляти нас і з вами, коли ми згрішили, коли ми зневажили Ісуса своїм гріхом, то коли ми просимо, Господь нам пробачить і дасть сил не тільки жити з ним, але і нести Євангелія тим, хто поруч з вами, і, можливо, тим, хто далекий. Тому що не тільки святий Петро, не тільки ваш пастор покликаний нести Євангелія. Є поклик привселюдного служіння, коли церква ставить служителя, але кожен із нас належить до священства царського. Тому нести Євангелія, приводити до Христа, приводити до Христової церкви – це поклик кожного із вас. І ті гріхи, які вам буде показувати сатана, вони нічого не варті, тому що вони змиті кров'ю Ісуса Христа. Якщо в першій частині ми бачили хліб щоденний на годування учнів, то тут ми бачимо прощення і поклик нести Євангелія, покликання, відновлення на цьому покликанні. Ми бачимо прощення оцього спочатку нагодованого, а тепер ще раз прощеного грішника, і поклик нести Євангелія і далі, навіть майбутнє. Пророцтво Ісуса про майбутню смерть Петра, коли він буде розп'ятий до гори ногами, як це показує 18 і 19 вірші. І сказано так: «Іди за мною, іди від цього місця, не оглядайся на те, коли ти впав, коли ти плакав, коли півень третій раз заспівав, але тепер іди за мною і неси свій поклик». І ось у нас третя частина, яку можна назвати запитання Петра: а що ж буде з Іваном, що ж буде з автором Євангелія? Прочитаємо ці вірші з 20 по 24. «Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідками йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері долоня йому схилився і спитав: хто, Господи, видасть тебе? Петро ж, як побачив того, говорить Ісусові: Господи, цей же що? Промовляє до нього Ісус: якщо я схотів, щоб він позастався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною». Господь говорить про свій другий прихід. Що, можливо, моя воля може бути така, що захочу, буде Іван жити до того часу, поки я прийду. І це слово рознеслось було між братами, що той учень не вмре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре. А якщо я схотів, щоб він позастався, аж поки прийду, що до того тобі? Це той учень, що свідчить про це і оце написав. І знаємо ми, що правдиве свідоцтво його. Отже, дорогі брати і сестри, цю третю частину ми можемо назвати «Що тобі до інших? Ти йди за мною». Знаєте, у нас є от інтерес такий, неприродний гріховний інтерес до справ іншого. Ми маємо талант радити іншим, як їм жити, як їм що вчинити. Ми думаємо, що ми маємо авторитет якийсь, там навіть радити, як їм краще прожити своє життя. І все ж таки наш Господь показує, що ти не дивись на іншого, а ти йди за мною. Знаєте, як то тепер кажуть, перефразувавши заповідь: не жадай дружини ближнього свого, не жадай дому ближнього свого, не жадай майна його, як то жартують в соціальних мережах, не жадай Криму його. З тебе вистачить твоєї дружини, з тебе вистачить твоїх дітей, твоєї хатини, твого автомобіля чи велосипеда, бо Бог тобі це дав. Бог тобі дав, щоб ти був доморядником у своєму домі. Працюй з цим. Не заглядайся на інших, не заздри,
Бо з цього починається, як ми знаємо, спожадання іде до гіршого, гіршого і гіршого, і до гріхів. Також можемо в цьому контексті, що тобі до іншого, в даному випадку до Івана, Петро, а ти іди за мною. Не шукай заскалки в оці ближнього свого. З тебе вистачить і тієї колоди, яка в твоєму, в моєму оці. Думай про себе, виймай її, думай про свій поклик і свою відповідальність перед Господом. Ну, і ми вже говорили, що 21 розділ Івана схожий на реалістичний роман 19 століття з епілогом, з прологом навіть, з епілогом, на початку було слово, так? Але це справді реалістичний твір Євангелія, реалістичний і надприродний, реалістичний в тому, що історичний, говорить про ті події, які відбулися. І ми бачимо, наскільки живо написаний цей розділ, яка динаміка, діалоги навіть. Але, брати і сестри, я пропоную, щоб епілог цей був застосований до нас. Тому що, як то сказано, популярна така картинка, багато лайків поставили в соціальних мережах, що ми пишемо Євангелія своїм життям, а люди його читають. Коли ми проповідуємо Євангеліє, говоримо, що ми віруючі, але живемо безбожно або в якихось там відкритих гріхах, то ми компрометуємо Христа. Тобто те, що в других коринтянах написано «Ви лист Христа», далі перефразовуючи, люди його читають, цей лист. Отже, нехай наше життя буде епілогом цього Євангелія. 25 вірш, друга післямова. Багато є іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те зокрема, про кожне, той сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, що насправді неможливо описати все, що вчинив Господь. Ну, у мене є таке своє пояснення. Євангеліє Івана дуже гарно, переконливо показує і людськість, і божественність нашого Господа. І якщо описати все, що вчинив Ісус, це треба написати абсолютно все, що тільки можливо. Це треба описати створення світу. Це треба написати, як Господь всі ці тисячоліття утримує світ із своїм Отцем. Це треба написати і епілог до цього Євангелія, як Господь діє в церкві в своїй і, зокрема, у наших життях. І це той епілог, який я пропоную нам писати і далі своїм життям. Епілог нашого нового життя з Ісусом, який воскрес, і з живим Христом, який мешкає, як ми, ті, хто були сьогодні на біблійному занятті, Ефесян ми читали, ті, що Ісус замешкав у наших серцях через віру. І нехай, дорогі брати і сестри, Господь веде вас весь час. Нехай Він буде з вами при споживанні їжі, як ми любимо молитися перед цим. Прийди, Господи Ісусе, будь наш гість і благослови, що кожен їсть. Нехай Господь веде нас у нашому покликанні, в родині, в церкві, в суспільстві, на роботі. І також нехай Господь веде нас у радощах та скорботі, у час життя і смерті. Бо чи ми живемо, як каже апостол, чи ми помираємо, ми Господні, як сьогодні ми читали про святого Петра. Нехай воскресший Господь буде вашим Господом щосекунди вашого життя. На славу Божу. Амінь.